На Львівщині завершується процес децентралізації. З 20 районів планують створити 5, втім, фіналу реформи поки не видно. В чому основна проблема, сьогодні запитаємо в ТВО директора Департаменту економічної політики ЛОДА Степана Куйбіди. Вітаю вас. Доброго здоров'я. Отож, реформа децентралізації фактично на стадії завершення, так? Планують створити 5 районів з центрами у Львові, Дрогобичі, Самборі, Червонограді і Золочеві. Відповідно до концепції має створитися 61 ОТГ. Чому це сьогодні нам необхідно насамперед? От саме скорочення районів і створення 61 ОТГ. Ну, насправді реформа децентралізації, вона є як ніколи вчасною та як ніколи потрібною, бо насправді ми керуємося ще документами, які датовані далеким 86-м роком, тобто ми як мінімум тут відстаємо. З іншої сторони, держава вже змінила свою форму та методи управління, тому якраз новий адміністративно-територіальний устрій і базового, і субрегіонального рівнів нам як ніколи потрібно переглянути, так, подивитися, збалансувати території, їхні бюджети, проаналізувати соціально-економічний розвиток і якраз формувати таку основу, тобто зараз буду більше говорити про базовий рівень, який би забезпечив в першу чергу дуже правильне, якісне, швидке і в повній мірі надання послуги, соціальної чи адміністративної, неважливо. Але першочергово якраз от в центрі цієї реформи стоїть громадянин. Що ми маємо станом на сьогодні насправді? Ця робота розпочалася вже 5 років тому, цей процес так званої добровільності, і, на моє переконання, він насправді нас ні до чого доброго не привів. Ми собі набили якісь там певні шишки, досвід, він є однозначно неоцінений, але за 5 років нам вдалося створити всього-то 40 об'єднаних територіальних громад, якщо говорити в межах Львівщини, 23% охоплюваності населення, 13% охоплюваності, 23% охоплюваності території, 13% охоплюваності населення. Відповідно, залишається запитання, наскільки ми правильно рухаємося. Тобто держава нам дала чудесний механізм. Ми можемо подивитися приклади багатьох об'єднаних територіальних громад і як їхній управлінський менеджмент забезпечив їм процвітання. І ми замість того, щоб цей досвід перейняти і дати нашим жителям оцю послугу, про яку я говорив, ми натомість от чомусь десь застигли на якомусь етапі. Що, які нам такі результати показові дав перший етап децентралізації цього процесу? Насправді, знаєте, першим показовим таким моментом було те, як громада може дуже влучно акумульовувати свій місцевий ресурс, будь-який, чи людський капітал, чи якісь місцеві ресурси, кошти тощо. Ми побачили, тобто, що люди дуже правильно проаналізували, зробили такий SWOT-аналіз, якщо можна так сказати, своєї території, зрозуміли якісь першочергові завдання, які потрібно вирішити, і якраз опираючися на ту ресурсну базу, змогли її якісно імплементувати в реальну, скажімо так, економіку і показати зростання. І я думаю, що ті жителі, які там зараз проживають в межах об'єднаних територіальних громад, точно вам підтвердять, що якраз реформа децентралізації – це та реформа, яка була дуже вчасною, і кожен переконаний, що кожен за цю реформу готовий сказати дякую. Втім, є дуже багато суперечливих думок. Так, одні вважають, що потрібно зробити 6 районів і 67 об'єднаних територіальних громад. Звідки випливає оця така нерівність і суперечлива думка? Давайте я спочатку про райони скажу. От саме субрегіональний рівень, насправді, особисто для мене, сьогодні є таким великим знаком питання. Чому? Тому що ми досі, законодавець нам не сказав, яка ж компетенція буде цього так званого району чи округу. Ну, різні ходять чутки щодо назви. Ну, якщо ми розуміємо, що округ – це є формування якогось бюджету, якісь про вибори, так, якась компетенція, якісь повноваження, то це насправді один варіант розвитку подій. Натомість, якщо ми розуміємо, що це виключно наглядова функція держави, так, коли ми говоримо, що в особі так званого майбутнього префекта він буде слідкувати за тим, як органи місцевого самоврядування виконують ті делеговані державою повноваження, то це є абсолютно, абсолютно друга історія. От коли нам дадуть відповідь на це ключове, на мою думку, запитання, тоді ми зможемо сказати, а яким ж має бути конфігурація цього району. Тому що, якщо ми говоримо про наглядову функцію, моя думка, цей район може бути доволі таки укрупненим. Бо насправді пересічний житель навіть не має знати, хто такий префект. Він дуже має чітко знати голову громади, депутатський корпус, до яких він буде йти, і по-простому кажучи,
вимагати йому забезпечити ту чи іншу послугу. А спілкування з префектом – це вже буде якраз прерогатива посадових осіб органу місцевого самоврядування. Якщо ж ми розуміємо, що це вже якісь бюджети, повноваження і так далі, то це вже, ну, це вже зовсім інша історія. Але дивіться, райони стануть відповідно більшими, так? Оскільки ми скорочуємо їхню кількість, території ніхто не забирав. Хіба не легше керувати маленькими територіями, тобто меншими за масштабом, так, і формувати їхній бюджет, і вирішувати нагальні питання? Знаєте, тут є в кожній системі управління, очевидно, є свої плюси та мінуси. Але ми розуміємо, що так, з одної сторони, там якоюсь маленькою територіальною одиницею, чисто теоретично, є керувати легше, так, бо ти є, ну, ти її охоплюєш повністю, але з іншої сторони, в тебе є завжди недостатньо ресурсу. Тобто ти в якийсь певний проміжок часу, так, ти цю територію економічно освоїш, тобі потрібно рости далі. Якщо тебе цієї території нема, ти стагнуєш, відповідно, а після стагнації йде вже процес деградації, і цього ми, ну, ми це маємо не допустити, на мою думку. 31 січня у Львівській облраді відбулося засідання регіональної комісії, тривало 8 годин. На щастя, встигли розглянути питання щодо усіх 20 районів, так? Які на сьогодні маємо результати? Насправді, у нас там вийшло сукупно майже 9 годин. Це було дуже, дуже таке непросте засідання, але ми розуміли, що часу все ж таки є обмаль і ми мусимо рухатись. Проте ті рішення, які приймалися 31 числа, ну, вони ні в якому разі не були спонтанними. Тому що це все ж таки робота, яку проробляла і обласна адміністрація, і якісь напрацювання були і обласної ради, експертного середовища, там, іноземних донорів, консультації на рівні Києва, консультації з громадами. Тобто більшість рішень, на моє переконання, вони були збалансованими. Де ми не порозумілися? Так, такі точки в нас, звичайно, були. Там, наприклад, по Мостиському району були там питання щодо конфігурації Шегинівської, Волицької громади. Так, функціонуємо окремо чи функціонуємо разом. Новострілощанська громада, пропонована громада Червоноградська, так само були різні думки. Хтось каже, що це має бути дві громади окремо Червоноград. Вони дуже протестували, так? Це вони протестували проти того, що вони ще не вирішили остаточно, до кого вони хочуть доєднатися. Чи все ж таки вони протестували проти якогось насильницького об'єднання? Знаєте, насправді мотив окремих громад в кожному випадку він є інший. Натомість, якщо говорити саме про ці такі дискусійні моменти, які були в нас 31 числа, то тут якраз ми більше говорили про економічну спроможність, раз, і доцільність функціонування громади, два. Бо, наприклад, багато експертів, я з ними погоджуюся, наголошують на тому, що там територіальна громада, яка в собі налічує 2500 тисяч жителів, має там індекс податку спроможності на рівні 0,3-0,4, тобто вона, ну, їй буде дуже важко зараз конкурувати з об'єднаними громадами, які є там навколо неї, якщо це укрупнені громади, і їй буде так само важко надавати отой спектр послуг, про який ми з вами на початку передачі говорили. І ці всі насправді розмови, дискусії нас привели до того, що по ряду громад ми вирішили звернутися до профільного міністерства для того, щоб ці питання, ну, так чи інакше, нас якось розсудили експерти на рівні Києва. І така річ була. Нам вчора вдалося бути в міністерстві і на такому, скажімо, попередньому заслуховуванні, так, де кожну область заслуховували стосовно тих конфігурацій, які вдалося напрацювати. І якраз от по тих болючих питаннях, які в нас були 31 числа, міністерство дало своє дуже чітке роз'яснення. Там були представники навіть окремих громад, які були незадоволені тими рішеннями. Що пояснили, так, яке рішення, до чого схиляються у Мінрегіоні? Вони все ж таки схиляють нас до того, щоб громада була велика, потужна і, що саме основне, самодостатня. Тобто, очевидно, що нам не потрібно робити ті територіальні громади, які рано чи пізно будуть звертатися чи до обласного бюджету, чи до державного бюджету, там навіть для таких от елементарних речей, як для виплати заробітної плати управлінському апарату. Ну, очевидно, для чого нам така територіальна громада? В неї має бути настільки, ну, достатньо ресурсу для того, щоб могти дбати про свій правильний соціально-економічний розвиток. Це, напевно, наш основний акцент.
Я не кажу, що ця громада не має звертатися до обласного чи державного бюджетів, але тут, коли вже йде кооперація бюджетів різних рівнів, тобто ми маємо говорити про якісь там великі інфраструктурні проекти. Натомість свої там точкові такі ситуаційні проблеми громада все ж таки мала би вирішувати сама. Коли остаточно ми маємо визначити вже з чітким адміністративним устроєм, так? Знаєте, станом на сьогодні поки що ні один документ нам не вказав там дату чи годину, але тим не менше десь, тверезий розум говорить про те, що в новий виборчий процес ми змушені зайти вже на новій адміністративно-територіальній основі. Якщо зважити на те, що гарант повернув на допрацювання проєкт змін до Конституції щодо децентралізації, то ми розуміємо, що там якийсь час ми для себе виграли для того, щоб якраз от по гострих дискусійних моментах ще раз сісти, почути один одного. Але моя така є суб'єктивна думка, що якраз час найвищий для того, щоб визначатися, відповідні пропозиції подавати Кабінету міністрів на розгляд. Вже рівень Києва якраз буде забезпечити там проведення цих всіх законодавчих актів у відповідність і голосування в стінах Верховної Ради України. Львів сьогодні просить Кабмін, Мінрегіон і ЛОДА, так, про те, що вони хочуть, заявляють, що вони хочуть створити Львівську ОТГ. Питання щодо цієї ОТГ у облраді перенесли на цей тиждень, так, це будуть вирішувати це питання. Як на це зреагувала ЛОДА? Я десь мав такі, знаєте, докори в сторону міста Львова, насправді, тому що довший час вони, я не скажу, що сиділи осторонь, але вони так думали над цим всім процесом. Станом на сьогодні, мушу віддати належне, пішов якраз активний рух в цьому напрямку і пішла дискусія з прилеглими територіями. Яке питання номер один у нас сьогодні стоїть? Львів великий чи Львів маленький? Бо десь ми розуміємо, що навколишні села, селища остерігаються Львова, тобто намальований якийсь такий, знаєте, цербер, який завтра прийде, забере їхню інфраструктуру, школи, садочки тощо. І якраз от зараз є цей момент, що ми маємо зрозуміти одне одного, яка наша мета? От я завжди, от коли ми говоримо про Львів, я питаюся, яка наша мета? Якщо наша мета, там, як це правильно сказати, забезпечити рівномірний розвиток всіх, хто є навколо, так, то в нас є вже механізми. Цей механізм називається міжмуніципальне співробітництво. Ми можемо знаходити ті точкові проекти і їх спільно реалізовувати. І це, насправді, на моє переконання, тобто дуже хороше. Тобто буде співпраця якась між областю і містом в цих питаннях? Однозначно, так. Тобто органи місцевого самоврядування можуть ці речі вирішувати. Ми зараз активно говоримо про агломерації, тобто так, законодавства станом на сьогодні немає, але ті проекти законів, які особисто мені попадали в руки, так само говорять про те, що у нас буде ще один механізм. І цим механізмом ми можемо вирішувати дуже багато проєктів одночасно, якщо ж ми маємо з вами час подумати. Але дивіться, я розумію, що це перспективний план Львова, так, утворити великий Львів і доєднати 20 населених пунктів, але це нереальний план, так? Я думаю, що менше, напевно, доєднається, ніж вони собі запланували, але чи потягне Львів фінансову нішу для того, щоб утримувати ці 20 населених пунктів, чи вистачить? Однозначно. Це теза номер один. Я повністю з вами погоджуюся, що апетит є, навіть не так, план є наполеонівський, але це не значить, що цей план є неосяжний. З іншої сторони, я розумію, що, мабуть, так на початки це може все ж таки і буде забагато, проте Львів дуже часто демонстрував чудовий менеджмент, і ми розуміємо, що нема чого боятися. Чи з точки зору фінансової в нас будуть проблеми? Переконаний, що ні. Все ж таки зараз Львів – це не просто обласний центр, це вже міжрегіональний лідер, однозначно. І фінансові потуги якраз, на моє переконання, і тих підрахунках, які я бачив, буде вдосталь. Тут якраз зараз буде мова йти про те, як ми порозуміємося з тими територіями, тобто зараз я говорю про Львів, як Львів, точніше, порозуміється з тими територіями, які є навколо. Як він якраз от збалансує ці моменти з точки зору просторового розвитку, для того, щоб от кожен житель у цієї майбутньої львівської ОТГ не пожалів про своє рішення. Будемо на це сподіватися. Я вам дякую за сьогоднішню розмову. Нагадаю, сьогоднішнім нашим гостем був ТВО директора департаменту економічної політики Львівської облдержадміністрації Степан Куйбіда. А ми зустрінемось вже завтра на телеканалі «Перший Західний». Будьте в темі і до зустрічі.